Жарко сьогодні, капець. Гемзелок та гінтен лінкс. Блять, лампочку треба поміняти. Добрий день, everybody. I'm Олег from Kyiv. Добрий вечір, тіньочки, шановна підписота, ми з України. Зараз я зую на такому чемодані. This is Volkswagen Caddy. Возую в одне живописне місце. Щоб вам його показати, зоставайтесь з нами та дивіться це відео обов'язково. От так от. Стану повний зріст. Хай думаю, що в мене рост 2,45. У мене така спецтабуретка, бо я менше автомобілі не поміщається. Запіконку не повірю. Ну, а ну хто сказав, що Кать не внедорожник? Це ж не асфальтована дорога, правильно? А вон які, дивіться тут, препятствия, зараз Кадилак буде проходити. Дует! Сімейна машина з сімейним. В цьому ду з морем не сильно, але на річку можна вибратися. Дивіться, яка красота. Уточки, річечка, чайки, водичка. Пісня. От тільки приїхав уже якийсь інспектор РБ сюди з зігаром. Зараз буде вопроси задавати. Чи він волейбол приїхав грати сам? Приїхав понаблюдати, що тут з волейболом твориться. Приїхали команди чи ні? Зараз буде сам грати волейбол. Цей шпіон, коротше, на лодці приїхав і сидить на лавочці, ногті гриза. Один причому. Це скільки сюди гріб на тому каної, щоб тут посидіти на лавочці, ногті погризти. Прикольне завдання він собі придумав. Потолочок, звісно, такий підзатяганий. Багато людей беруть ці автомобілі раді от такого. І у тебе такі от види краєвіди. От я для підписників тут басейн викопав, пацани приглашаю. Залітайте, купайтесь. Більше трьох, пожалуйста, не пригать в басейн одновременно. От всі прелісті кадіка вам продемонструю. Зараз пішов дощ, ми собі відпили ляду. Сіли собі спокійненько і все, і на вас дощик не капає. Як не капає. А ось такий у нас сьогодні екземплярчик. Це Volkswagen Caddy. Чому я приїхав саме на природу, саме сюди? Тому що на такому чемодані реально їздить тільки на природу. На ньому їздить на природу в кайф. Давайте я тепер за нього розкажу. Зараз будуть по-любому виправляти, казати не Caddy, а Caddy. Caddy, Caddy, пофігу, Volkswagen, чемодан, як хочете його називайте. Я його називаю Caddy, Caddy, коли як. Це третє покоління Caddy, ця модель, вона популярна і в Європі, і в нас. Я думаю, що багато хто користувався такими автомобілями, або якось з ними був знайомий. Кожному є, що за нього сказати. Хотів розповісти саме за цей варіант, тому що є в нього тут одна особливість, навіть не одна. Перша особливість заключається в тому, що це оригінальний пасажир, це коротка база. Я думаю, кожен автомобіліст зараз знає, які у нас є проблеми з паливом, тому деякі входять в цієї ситуації, бере автомобілі з меншим об'ємом, хтось шукає собі електричні автомобілі. Цей варіант я вам хотів показати, тому що мало того, що він у нас в заводському пасажирі, так він у нас ще з заводською газовою установкою. Даний екземпляр 2006 року випуску. Він на 5 місць. Є варіанти в довгій базі на 7 місць. Цей варіант у нас в такому гарному кольорі. Ох, їбать, оце кадр буде. Пацани, бачите, як я вам знімаю? Природа, молнія, річка. Мурашки гризуть. Все як положено. Мені за операторську роботу треба дуже багато лайків ставити. Так що піднажміть. Чи не цей автомобіль привезений з Німеччини? Це не приход, це гром гремить. Я так думаю. Значить, даний варіант у нас з альтернативним видом палива, бензиновий двигун з заводською газовою установкою на
метані. Я коли почув, що він на метані, мені щось зразу хотіли сказати на сметані. Кадік на сметані. Зараз розповім вам трошки за саму модель. Ця модель випускається з 2004 року. Це в нас Volkswagen. Коротше, я вже тут в роль вийшов, там Volkswagen, Caddy. Попустись, малий. Трохи проще давай, то вже тут в образ вийшов. Значить, до двигуна дійдемо. Хотів вам розповісти за нього візуально. Ці автомобілі дуже полюбилися і нам, і європейцям, за свою об'ємність, за те, що він може виконувати багато функцій. По-перше, він пасажирський, по-друге, він об'ємний, він може перевозити якісь там різні грузи. Він назад іде з ляду, є варіанти, в яких йдуть розпашні двері, дві бокових задніх дверки, які зійдуть з такими ось, які у нього відсувні вікна. Він в дуже достойному стані, в нього 270 тисяч рідного пробігу. Автомобілю 16 років і цей пробіг реальний, він підтверджений. Він обслужений до 2022 року на офіційній базі Volkswagen в Німеччині. Не можу сказати, скільки в нього було власників в Німеччині, але можу сказати те, що вони дуже достойно до нього відносились і абсолютно гарно його обслуговували. Тобто за 16 років зустріти Каді в такому стані, ну це в принципі рідкість. Автомобіль абсолютно без підкрасів, він в рідній фарбі. Візуально чемодан чемоданом, така стара обична форма. Коротше, останні дні катаюся на ньому і замітив, що на нього постійно дивляться такі мужики, яким вже, ну так, за 50 і більше. Недавно залишив її там на одній парковці. І дивлюся, мужик так підійшов, крутився коло нього, крутився, обходив, заглядав. Ну, видно було, що йому машина сподобалась, бо і колір прикольний. Багато рибаків, багато полювальників, багато людей, які просто люблять природу, купляють ці автомобілі, бо в них можна напхати все, що ти хочеш. Давайте відкриємо капот, і я вам розповім за двигун. От так він виглядає. Цей двигун у нас називається BSX. Це двохлітровий бензиновий двигун, який заточений під природний газ. Газ це, в принципі, як альтернативне паливо, а дуже давно воно в нас, в принципі, війшло в моду. Є два типи газу – це LPG і CNG. Метан, він називається CNG. CNG розшифровується як Compressed Natural Gas – скраплений природний газ. Є ще LPG. LPG, він більш популярний. LPG розшифровується як Liquefied Petroleum Gas. Чим відрізняється CNG і LPG? CNG – це в нас природний газ, який видобувається з, ну, так сказати, з надр землі. І LPG – це пропан-бутанова суміш, яка виробляється в процесі видобутку нафти та нафтових продуктів. Цей двигун був розроблений в Мексиці. Він зроблений на базі двохлітрового 85-кіловатного бензинового двигуна. В цьому двигуні потужність 80 кВт. Відрізняється він від бензинового тим, що свої поршні, в нього своя форма поршнів і в нього свої клапанний механізм. В цього двигуна по два клапани на поршень. Об'єм двигуна 1,980. Це звичайний атмосферний двигун. Приїхав би мене ці мурашки просто з'їдали. Що вам тут ще хотів показати? Капот, як капот, він рідний, він не кручений. Це тут рідне, але от є таких от пару моментів. Є пару прищів тут і є пару прищів ось тут. Це вже такий початок корозії. За 16 років, в принципі, це не саме страшне, що може бути. Бували варіанти, які виглядали і набагато гірше. Саме цей варіант я рахую, що він в дуже достойному стані. Він обслужений. Ми бачимо, що у нього є всі бірочки. Бачимо, ось така наліпочка «Цанрімінвексель». Це у нас був замінений ремень ГРМ. І бачимо, ось тут ще така от бірка з штемпелем. Бачимо, тут 242, у нього було 2.03.2020 році, йому було замінено масло. Це звичайний такий просто сервіс. От би йому ще защітку поставити, було б непогано. Так, в принципі, все тут на місці, все порядок. Все з штемпелями Volkswagen. Ні один болт не кручений. Ось як приїхав в такому стані, йому нічого абсолютно не робили. Максимум це його помили і зробили там мінімальний такий пилісосик. Не фарбували, не полірували. Ось такий стан фар в нього. Це його рідний. Тут так само ні петлі, нічого не зломане, не паяне. Бампера не фарбовані. Він іде на туманочках. Люди, в яких були Volkswagen, вони знають, що є проблема в них з корозією. В них буває, з'являється ржа на арках, на порогах. Внизу на фільонках, під ручками, ззаду так само, ззаду арки, під цими місцями, під номерним знаком, біля ручки. Ну і все, що по колу, от в районі низу,
це все проблемні місця саме Volkswagen. Самі німецькі автомобілі, вони непогані, але із Запорожжя деякі люди зупиняють свій вибір на інших автомобілях. Я так розумію, що попередній власник на автомобілі їздив небагато, тому він вибрав саме цей альтернативний вид палива, тому як десь в нього там в регіоні, я так розумію, є от саме метанова заправка. За 16 років він проїхав на ньому 270 тисяч кілометрів. Рахую, що це дуже непогано. Це дуже гарний результат для 16-річного автомобіля. Пасажирські комплектації Volkswagen Caddy називаються Life. І бачимо ось такий шилдик EcoFull. EcoFull – це якраз таки означає, що автомобіль в нас на газовій установці, на сметановій газовій установці. Саме такі двигуни встановлювали на Volkswagen Caddy і на Volkswagen Touran. З тим самим 2.0 на сметані. Де заправляються ці автомобілі? Де знайти оці сметанові заправки? Їх, в принципі, не така велика кількість, як пропанових. Є, вони є, і вони називаються AGNKS. Ви просто забиваєте в пошук собі абревіатуру AGNKS. Це розшифровується як автомобільна газонаповнююча компресійна станція. Саме ці станції продають природний газ, який заправляють ось в ці двигуни. Цей газобензиновий двигун має два баки. Бензиновий бак і є балони на газ, які встановлені на задній частині в районі, ну ось тут в районі задніх колес. Сюди в нас заправляється газ, а сюди в нас заправляється бензин. Об'єм бензинового баку тут 13 літрів і об'єм газових балонів до 30 кубів. В більш прохолодну погоду автомобіль запускається на бензиновому двигуні, трохи прогрівається і вже потім включає нам нашу газову установку. Ось у нас тут стоїть такий от газовий редуктор. Це у нас ось така рампа топливна на газ. І тут у нас є такі от форсуночки стоять. Візуально все дуже схоже на той самий газову установку там, системи з газом LPG. Такого тут щось неймовірного тут немає. Просто хотілося за цей автомобіль розповісти, так як в даний час це прикольний варіант на заміну там того самого дизельного чи просто бензинового двигуна. Я реально це зацінив, бо я приїжджаю на АЗС і немає черги. Я просто залетів за 3 хвилини, задув собі повний бак і погнав собі по справах. Тут залетіли на заправочку, а тут навіть очереди немає. Очень прикольно. Метан. 33,50 за куб. Заправляємося. Заправка почалась. Ось такий перехідничок. Все, заправились. Коротше, 20 кубів вони нам налили. О, 33,50. У мене було півбака, я не знаю, як вони мені 20 всунули. Це волшебство прям. Зачиняємо. Завжди мені подобалися німці тим, що в них прикольна оця от чіткість. В плані, от послухайте. Цьому чемодану вже 16 років, в ньому все працює, все абсолютно нормально зачиняється. Зараз я вам покажу салон, тут я трошки вже піднасрав, звісно. Ну, ззовні ви його вже трошки побачили, зрозуміли, що це за автомобіль. Що в нього є з комплектації? З комплектації тут немає практично ніхуя. А підігрів дзеркал, а електронні дзеркала і праве, і ліве. Центральний замок, 2 склопідйомника, передні туманки, задня туманка. Ого! Руль, дивіться, нормальний, абсолютно на свій пробіг. Він не зашитий, ручки КПП, абсолютно. Вона не міняна, вона рідна. Підлокотник наш. Ну, от що максимум є, так це ось на сідухі, ось таке трошки протерли тканину, але нічого не перешито. Може, хто замітив, коли я оглядаю автомобілі, я звертаю увагу на оцю стійку, бо часто німці ось тут пишуть з сервіси або дати і пробіги наступних сервісів. Часто автомобілі, які в нас в Україні продаються, ці наліпки їх вже бігом там на мийках їх зривають, знімають. В цьому автомобілі всі наліпки на місці, всі бірочки на місці. Далі я вам покажу його сервіси. Давайте падаємо в салон. От так він виглядає в салоні. Пластик дуже твердий, дуже дубовий, але він якісний. Прикольно, вона не затерта, не роздерта, боковушки, сідушечки, все абсолютно нормально. Є кондиціонер. Ось такого дуже там сучасного тут немає. Саме основне, саме просте. Кондьор, 2 підйомнички
електрозеркала і, в принципі, все. І гримить, не хрустить, все тут абсолютно нормально. Є ще ось такий прикольний бардачочок з таким фіксатором. І ось козирьочки. Світло, дзеркало, полочка ось така, сюди можна якісь предмети класти. 269-114 у нього зараз пробіг. Ось тут іде шкала на бензин, це у нас індикатор на бензинове паливо, тут бак на 13 літрів. Внизу тут розташований індикатор на паливо, ну на газ, на сметану, коротше. Півбака сметани є, далі. На 320 кілометрів нам хватить ось цього палива. На даний час куб метану коштує, в Києві я заправлявся по 43,50, в Полтавській області я заправлявся по 33,50. Ось така ціна в них. Від 30 до 45 гривень. Кому де як повезе. В цьому чемодані ви можете перевезти все, що хочете. Бо це в нас салон-трансформер. Ці сідушки в нас складаються. Зараз я вам продемонструю, як це виглядає. І ти можете перевезти лодку, можете перевезти якісь удочки, можете п'яного кінта, можете холодильник, можете газову плиту. Все, що хочете. Місце тут просто капець. Салон виглядає спереду. Ось так його салон виглядає ззаду. Ну, чогось так скомбінували. Такий прикольний зелений металік. І ось такий чомусь червоно-сірий салон. В принципі, для 2006 року, я думаю, це була ніхіра собі розцвітка. Люки є, ось такі нички в підлозі. Там можна щось приховати. Скляно-хрустальне, наприклад. Зверніть увагу, що навіть тут немає ніякої ні ржавчини, ні корозії, ні пузирів, нічого. Всі наклейки на місці, фільонки всі ці. Наприклад, якщо з передньої частини глянути, тут так само, бачите? Вже зверху, тут абсолютно все ціле, рідне, не поцарапане. Є трохи на потолку там таких косяків. Ну, видно, що люди користувалися, щось перевозили. Ну, в принципі, для цього цей автомобіль предназначений. Такі є форточки. І таким чином вони фіксуються. Ось так воно виглядає. Чик. Добрий день, куди їдемо? З рибалочки, поняв. Зуберіть за кумом, бо кум щось він подлів упустив. Зараз розкладу салон і покажу, як він виглядає. От ви тільки гляньте, скільки тут місця, а? Зроблено і зашито пластиком. Є такий відсік, там знаходиться домкрат, ну і балонний ключ. Ззаду ще тут повинна бути каполочка, але в цьому варіанті її немає. Стан абсолютно нормальний, є пару царапин на стійках, але вони не замальовані. Тут абсолютно все як нове. На цій стійці є ось теж, знає, царапинка. За вікна хотів сказати, що у нього всі абсолютно рідні вікна. Volkswagen, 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 навіть ВБВ. А, на це називається, хотів понтануться, але не вийшло, не в этот раз. Лобове замінене в 2019 році. Ну, нічого страшного. Головне, що остальні всі цілі, правильно? Заднє скло, воно йде з підігрівом. Тягнемо тут раз і ось нажимаємо два. І все, і підіймаємо. І ось таким чином у нас розкладається салон. Зараз розкладу з тієї сторони. Єдине, що я не зацінив, це те, що ось ці сідухи, вони не знімаються. Може, тоді ще німці не додумались до цього. Є автомобілі такого плану, такої самої конструкції, але в них ці сідухи, вони вже просто відкидаються, їх можна повністю вийняти. Люди отримують більше корисної площі. В даному екземплярі це зробити неможливо. Ну як, можливо, але треба ось попрацювати тут, повикручувати декілька болтів. Німці зате придумали другу фігню. Ось є ось така херня, щоб оця сідуха вона назад не падала, це типу фіксатор ось такий. Отак. Вообще, блядь, геніально. Да, це я тут, звісно, пляжик зробив собі. До речі, спереду є ще прикольний ось такий бардачок. От так ось виглядає цей автомобіль. Так, давайте його заведемо. Все, порядок. Все, пропала наша там помилка, на задню лампочку треба її замінити. Ніяк руки не доходять, як то кажуть. Дим, послухаємо, як працює двигун. Автомобіль зараз працює на сметані. Працює рівненько, безшумно. Так, поїхали, покатаємося. Значить, походовці він збитий. Тримає себе на дорозі абсолютно нормально. І ось така в нього синя індикація йде. Раніше вона була дуже крута, дуже популярна, прямо взагалі. Вийдемо зараз на трасу, розженемо і розповім вам за витрати палива. Що вам тут ще показати? Опа, дуже коні.
Давайте розженемо. Саме його оптимальна швидкість це там може 100-110. Ну давайте хоча б до сотки розженемо. Півчаса пройде, може і розжениться. А що я там розганяти? Воно тупо як пробка. Якщо жовтий, це у нас вимкнений, а ось так це вимкнений. Вимкнули наш кондиціонер. І виїхали, і котимося собі. Взяли кума, взяли лодочку, взяли пивка холодненького, наховали там ззаді. В лючки. От їде вона нормально. Ну це автомобіль не для якихось гонок. Зараз п'яту передачу включили. Розхід нас показує 5,9. Їдемо на кондиціонері. Розхід палива мене виходило на ньому робити навіть 4,5 куба на сотку. Середній нехай будемо брати там 5-6 літрів. Навіть при цих показниках при нинішній ціні на метан це виходить в районі від 220 до 270 гривень на 100 кілометрів. Ось такі витрати, ось такий автомобіль. Дякую, everybody. Знаєте, що забув, пацани, показати вам? Сервісної. KD Life, 80 кВт, Erdgas, BSX. Потім 78, 94, 164. 226 і 242, 961, це в неї був сервіс в якому? 20-й рік. Помив машину, попелісосив і, коротше, ливень пішов. Ну, а що зробиш, таке буває. Прикиньте, розвернувся на другу сторону і на другій стороні дощ іде. Оце юморок. Ось такий у нас був огляд даного транспортного засобу Volkswagen Caddy 2006 року. Цей автомобіль, до речі, продається, може буде кому цікаво, то, як кажеться, пишіть в лічку. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, вірте в Україну та всіх вам благ і зелених бумаг. Бонсуа!